Я запрошую сюди пана Олексія з Львівського лицарського клубу «Пантера». Оплески! Доброго дня, шановні стрияни. Дозвольте вам представити клубу історичної реконструкції, які будуть сьогодні влаштовувати власне дійство. Так, перший клуб – це Орден Святого Миколая, місто Закарпаття. Орден Святого Миколая! Лицарський клуб «Баннерек», місто Стрий. Доброго дня всі, стрияни і гості нашого міста. В першу чергу хотів привітати вас з черговою річницею Західноукраїнської Народної Республіки. 1 листопада – це наше свято. Ну і пару слів розкажу, хто ми такі, чим ми займаємося. Знаєте, у нас так в історії повелося, що, наприклад, в історії була Київська Русь, потім раптово появлялися козаки, наприклад. А що було між тим, мало хто знає, що там було між тим. А це так само був досить цікавий період історії, коли існували наші галицькі лицарі, які були так само озброєні, екіпіровані, як і європейські лицарі. Тут шкода, що не приїхав львівський клуб «Паладін». Ми з істріями відтворюємо таких галицьких лицарів кінця 14-го, початку 15-го століття. Тобто лицарі в нас свої теж були. О, так мало хто знає, що, наприклад, в Україні були свої мушкетери. Так, вони носили так само таку уніформу з пір'ями, шапки з пір'ями. Але замість шпаг вони були шаблі. Це була наймана рота, надвірна рота найманих мушкетерів гетьмана Івана Виговського. Це були найманці. Ми мало знаємо свою історію. І для того, власне, щоб люди хоч трошки краще уявляли собі, що колись відбувалося в ті часи, трошки орієнтувалися в історії, власне, існуємо ми, реконструктори, не путати з реставраторами. Отже, ми відтворюємо епоху, кожен реконструктор має свою епоху, яку вони відтворюють. У нас є в Україні представники буквально від епохи римлян, починаючи від Римської імперії. Так само у нас найбільше представлена історія середніх віків. Так само козаччина, у нас є свої яничари, козаки, татари, крилаті гусари. Так само наполеоністи, представники Першої і Другої світової війни. Отже, і кожен період може показати своїх таких реконструкторів. І на кожен захід з кожної епохи можна попасти і подивитися, як воно це все виглядає. Зараз ми побачите турнір лицарів середньовіччя, який, власне, наш період є найбільш представлений, оскільки цей період є найбільш такий романтичний, тому молодь найбільше, власне, захоплюється середньовіччям і лицарством. Ну і, як правило, як показує досвід, що коли діти школярі побачать один такий чи два поєдинки, чи цілий турнір, вони краще починають розібратися в історії середньовіччя, наприклад, чи, власне, цього періоду, який проводиться захід. Отже, також хотів би презентувати вам Стрийську школу лицарства з наш клуб «Баннерет». З лютого наступного року запускає таку школу, де кожен бажаючий за невелику плату може пройти курс лекцій з історії середньовіччя, лицарства, розвитку лицарського озброєння, геральдики та лицарських турнірів. Ось. Також в цю курс входять курс з майстер-класів по фехтуванню, верховій їзді, стрільбі з лука, також вдягання лицарів в обладунок і платіння кольчуг. Тобто всі, хто забажають, можуть вступити в цю школу, пройти, отримати потім грамоту,
От. І з цією грамотою можуть вступити потім в наш клуб і займатися далі. Ну, хто не захоче, все одно буде мати якісь свої враження і емоції від того. Отже, дякую всім за увагу. Так, всім приготуватись до битви. Бійцям зайняти свої місця. Зараз вийдуть проти вас один проти одного орден Святого Миколая з Закарпаття по одну сторону. Ставайте в цю частину сторони від пам'ятника. І від сцени буде стояти золота шпора і чорна галич. Так, будь ласка, люди, відійдіть, будь ласка, від ристалищів, від шумків, оскільки це небезпечно, на метр відійдіть, будь ласка, бо всяке буває, бувають відлітають деталі екіпіровки, деталі озброєння, не дай Бог, щоб когось не ранили. Батьки, тримайте своїх дітей. Піхота, волонтери, станьте на периметр, щоб тримати його. Так, медики, де в нас медики є? Так, медикам, ну, бути не поготові раптом, що всяке буває. Отже, ну і зараз наш суддя, наш ведучий розкаже всім правила, ще раз нагадаю всім правила, от, які так само необхідні при повноконтактних таких боях. Зараз я вам оголошу правила, тому що в нас бої максимально наближені до тих боїв, які велися в середньовіччі, але вони не направлені на вбивство. Всім хлопцям треба сьогодні повернутися додому, одному з них мене взагалі вести додому, тому треба, щоб вони всі були цілі. У нас ідуть бої один на один в номінації «Щит-меч». Це означає, що в кожного є обладунок, щит та меч. Бити можна мечем, щитом бити не можна. В нас заборонені колющі удари, заборонені удари в пах та відкриті ділянки тіла. В основному це стопа. Всі удари рахуються по одному очку. У нас, ну, як її назвати, очкова система. Бій завершується при набиранні 10 очок одним з супротивників. І хлопці, ви готові? Першими на ристалку запрошуються Ярема Іванців та Бартош. Перепрошую, у нас перші бугурти. Бугурти — це дещо відрізняється від турніру, враховуючи, що там іде стінка на стінку. Бугурти бувають у нас від 3 людей до 50 на 50. Сьогодні у нас лицарів мало, тому у нас буде 4 на 4. Тут же дозволено бити щитом, дозволені сокири, дворучна зброя дозволена. Основне правило – завалити противника. Якщо хтось опиняється на землі, значить він рахується мертвим. Хлопці розбираються, де вони мають стояти, хто за кого. Ще не назбиралися. Глядачі, що сидять біля ристалища, я би вам радив встати і за собою нічого не мати. Тому що деколи буває, коли щіплюється лицар з лицарем або навіть декілька, вони починають падати і стараються встояти. Притом вони прилітають метрів три, нічого, ну, зносячи все на своєму шляху. Тому я би на вашому місці стільці забрав. Зробив ще пару кроків назад, насправді. По-перше, більше людей буде бачити, по-друге, зброя дійсно розлітається. У нас неодноразово було, коли при влучанні меча в шолом противника меч ламався на дві частини і розлітався на метрів 10-15.
Бійці обговорюють тактику, тому що в кожному бою, там, де є більше, ніж один на один, тактика дуже багато вирішує. Ви можете побачити у бійців різну зброю та різного розміру щити. Бійці, готові? Могла партія, яка від мене знаходиться зліва, там представники чорної галочі і ще когось. І золотої шпори з міста Тернопіль. Зараз хлопці збирають свої обладунки, приклеюють їх на місце. Так званий ремонт на коліні. В нас будуть мінімум три так званих сходки, три бої бугуртного типу. Мінімум три. О, далі подивимося на стан бійців, на стан їхніх обладунків, тому що їм ще турнір проводити. Наш основний лицар вийде на третій бій. Бійці, ви готові? Тоді починаємо. Музику, будь ласка. Thank you.
Як ви можете бачити, у нас ідуть бої один на один. Вже йде бій досвіду проти маси. Знову виграла партія зліва. Боєць Чорної Галичі Ярема Іванців все-таки переміг. Досвід переміг. Добре. В нас відбулася заміна бійця. Так, у нас все-таки 4 на 4 далі бій. Ви бачите, наш основний лицар, будемо його так сьогодні називати, вийшов з півторарічним мечем. Зараз він його тримає посуховим хватом, для того, щоб можна було працювати і яблуком. Інакшим кінцем меча, скажімо так, не вісним. Але це заборонено в наших боях. Бійці, готові? Музику? Партія червона, чорно, жовто, біло, зелено. У нас зараз відбудеться останній схід.
музику ще рано. Бійці ще не зібрали свої обладунки докупи. Наш основний лицар зняв частину обладунку, щоб вдягнути щит. І зараз він візьме одноручний меч. Для того, щоб бити противників не двома руками, а одною. Бійці, на позиції. Бійці? Бачу, у нас виходить 3 на 4. У нас відбулась поломка обладунку, і зараз, на даний момент, у нас є 3 на 4. Ліва наша гвардія, ви згідні битися в трьох? Підтримуйте бійців, їх тепер менше. А, ми знайшли заміну. Заміну поломаним обладунком. Зараз все-таки буде 4 на 4 бій повноцінний. Ще буквально декілька секунд. Біжить до свого місця строю і починає щось роздавати. Все, бійці, готуйтесь. Бійці, готові? Музику. У сході перемогла дружба в польоті. Шановні бійці, ви готові ще раз зійтись? Судячи з... Судячи з цього, ми, можливо, проведемо ще один бій. Але бій, напевно, буде 3 на 3. Чи 4 на 3? Зараз, один бій. А, і що?
Так, все-таки відбувається бій 3 на 3. Зараз вдягає обладунки, які він загубив під час бою, боєць. І... Ви можете бачити у бійців сокири та фальшіони. Ну, це мечі. Фальшіони – це мечі, але вони, у них центр маси зміщений допереду, як в сокири, і вони дуже хороші для прорубування. Якщо їх заточити, то можна рубати дрова спокійно. Раніше ними рубали голову. Бійці перевіряють обладунки, змовляються, хто переможе вже наперед. Все. Бійці, ви готові? Музику. Зліва. Все, можете привітати бійців, не знаю, перемогою. Нагадаю правила. В нас бій ведеться до 10 очок. Всі удари рахуються по одному очку. Бити можна практично всюди, крім незахищених частин тіла. Нижче коліна і по коліну бити заборонено. От, просимо дітей і взагалі не дітей також забрати подалі від ресталища, мінімум 1.5 метри. У нас навколо ресталища будуть ходити судді, просимо їм також не заважати, тому що хтось має вирішувати, хто ж переміг. Вернемося до правил. В нас заборонені коліші удари. В нас не можна бити перехрестям меча, гардою і яблуком. Не можна бити кромкою щита. Можна тільки плоскістю щита штовхати противника. Удари ногами, удари руками також заборонені. Наші бійці готуються десь. І я запрошую на ресталище Ярему Іванцева і Бартоша Томаша. Зараз. Наступна пара – це Харкевич Павло. Харкавий Павло, перепрошую, і Гайденбахер Роман. Потім виходять Пишко, Бокоцький і Ельвін Тагіїв.
Добре, бійці готові? І бій! Невеличким відривом 10-9 переміг Дима Іванців. Бійці, позначайте себе для публіки. Запрошується Аркавий Павло та Гайденбахер Роман. Нагадую, наступні Збишко Бакоцький та Ельвін Тагіїв. Після них Любунь Роман і Жирнов Артем. Бійці, готові? Судді? Бій! We'll be right back.
Тобі. І з... Я перепрошую. Із рахунком 10-4 переміг Гайденбахер Роман. Запрошується Збишко та Ельвін Тагіїв. Наступні Любунь Роман та Жернов Артем. Санч, іди ту оставай. Все, до нових зустріч. Пішов працювати. Кордома. Один за мову, Лідка Сталі називала, а другий медані міста, а серце 3 вересня. В Тернополі періодично приїздило. Бійці готові? Бій. У нас невеличка поломка спорядження. Бій. Тобі! Ком 10-7. Раз. З рахунком 10... З рахунком 10-7, я сказав, переміг Ельвін Тагіїв. Запрошується... Любунь Роман та Жернов Артем. Наступні Ярема Іванців та Харкавий Павло. Прошу за затримку. Бійці готові? Бій.
з рахунком 10-8 перебіг Любунь Роман. Марисела ще запрошується Ярема Іванців та Рукавий Павло. Ті хлопці у працю укладають зараз те, що вони роблять, і щоб ні одні оплески не були, то виграли якусь частину змагання, я вважаю, що сором нам, Стріянам. Опуски в пані, будь ласка. Пані, ви підтримуєте більше, ніж наших бійців, судячи по оплескам. Бійці готові? Бій. Рахунком 10-2 перемагає Ярема Іванців. Запрошується Бартош Томаш і Гайдатбахер Роман. Наступні Збишко і Роман Любинь. Після них Ельвін Таїв і Жирнов Артем. Чому в мене не працює час від часу мікрофон? Наші лицарі, що правильно сказати, перехоплюють радіочастоти. Вишко, давай! Отже, наристалечі в нас Бартош Томаш і Гайденбахер Роман. Yeah.
Бійці готові? Судді? І бій. Із рахунком 10-3 перемагає Бартош Тома. Наристало, що запрошується Збишко Бакоцький та Любунь Роман. Наступна пара Ельвін Тагіїв та Жернов Артем. Після них Ярема Іванців і Гайденбахер Роман. Лицар відклонявся. Бійці готові? Бій. З рахунком 10-8 перемагає Любонь Роман. Ще виходять Ельвін Тагіїв та Жернов Артем. Наступні Ярема Іванців і Гайденбахер Роман. Бійці готові? Бій.
хлопця, якого питає в мене на футболі скільки. Продовжуємо бій. Бій. В нас добій до трьох попадань. Артем, давай! Бійці готові? Продовжуємо. Бій. Рахунком 10-9 перемагає Жирнов Артем. Бійці готові? Бій. Стоп. З рахунком 10-5 перемагає Ярема Іванцю. Запрошується Бартош Томаш і Харкавий Павло. Харкавий Павло. Наступні Зубишко, Бакоцький з Жирновим Артемом. Після них Ельвін Тагіїв і Роман Любинь. Хоть поверь.
Діти, станьте в інакшу довжину, будь ласка. Або коло музичної школи. Дякую. Діти, готові? Судді? Судді, прийом. Ну, давай, бей. Бій. І з рахунком 10-9 перемагає Бартош Томаш. І ми запрошуємо з Бишко Бакоцький разом з Жирновим Артемом. І наступна пара буде Ельвін Тагіїв і Роман Любунь. І на цьому наші відбіркові бої закінчаться і почнуться фінали. Ще не побачили демонстрацію привітання від лицаря. Це давній звичай насправді, і кожен, поважаючи себе лицар знатного роду, мав, скажімо так, свій набір рухів, свій танець, яким він вітався з глядачами або з знатими особами. Бійці готові? Бій. Підійди до сюди. Все нормально? Продовжуємо бій.
Продолжаем бой. Стоп, бей! Стоп, стоп, стоп. З рахунком 10-9 перемагає Збишко Батьковський. І запрошується остання пара з відбіркового турніру Ельвін Тагіїв та Роман Любунь. Будьте готові? Бій! Підтримайте бійців! Стоп бій! Стоп бій! З рахунком 10-9 перемагає Ельвін Тагіїв. Бійці готові? Судді? Все. Бій. Все. Бійці готові? Продовжуємо. Бій. Стоп, бій. З рахунком 10-5 перемагає Ярема Іванцева.
Ми чекаємо наступну пару бійців на розсталищі. Це в нас Бартош, Томаш і Любунь Роман. Представники Русі, Київської Русі 12 століття та Європи орієнтовно 14-15 століття. Зараз перед вами, ви бачите, воїна Київської Русі. Орієнтовно 11-12 століття від Різдва Христова. До нього виходить європейці, який на 300 років старший, точніше молодший. Не можу розібратися зі шнурком. Ти готові? Прийдеться зараз проводити зразу наступний ж бій. Зараз у нас відбудеться бій за 3-4 місце. Це вийдуть Любонь Роман та Ельвін Тагії. І за 1-2 місце у нас будуть битись Ярема Іванців та Бартош Томаш. Історичного скотчу. Так, саме історичного. У нас вже реконструкція. Це справа. Насправді за арміями йшли дуже, дуже багато підтримки. Кожного лицаря була свита з ще людей, мінімум 15 до сотні бійців і ще людей 500 різної, людей, які надавали різні послуги. Серед них були також і ковалі, які користувалися не скотчем, а ремонтували зразу обладунки. Правда, не під час бою. Бійці, по готовності прошу виходити вас на ресталище. Це Ельвін Тагіїв і Любунь Роман. Готові?
Я нагадую, зараз відбудеться бій за третє і четверте місце, але призове у нас місце тільки третє. Ну, тим паче гидуло. Бійці привіталися в любовному танку. Суддя. Друг суддя, я його не бачу. Суддя ушов. Андрусю. Суддя, ти все. Програма на вихід. Все. Бійці готові? Бій. Стоп. І в нас перемагає Любонь Роман з рахунком 10-7. І він займає третє місце. Насправді бій між цими бійцями сьогодні, це вже був другий бій між ними. І в минулому поєдинку. Минулому поєдинку переміг рахунком 10-9, якщо я не помиляюсь. Ельвін Дегію. А тепер Любонь Роман. От такі вони неоднозначні турніри. І ми запрошуємо основних фіналістів. Це Ярема Іванців та Бартош Томаш. Нагадую, що між цими бійцями також відбувався бій і з рахунком 10-9 переміг Ярема Іванців. Що ж відбудеться зараз? Бійці готові? Судді. Я знову загубив суддю. Помахай ручкою, якщо ти там. Андрусів? Андрусів, опа, суддя. Там легко так. Танжовані, все. Бійці готові? Готові?
саме слизарі більше готові, ніж публіка. Бій! Плечем бійця, це травматично небезпечно. Враховуючи, що сюди проходить 60% всіх ударів. Все, бійці готові? Продовжуємо бій. Стоп, стоп, бій. І мій меч приносить Ремі Іванцеву перемогу з рахунком 10-9. І у нас відбудеться, напевно, відбудеться нагородження? Навіть нема кого запитати. Ну, тоді... І у нас ще маленька буде тут рекламна пауза боїв. Ми вам бійці домовились про дуель між собою. Вони будуть. Вони будуть виясняти. О, поки не крикнеш, не запрацює. Вони будуть зняти, хто наступний буде оплачувати рахунок в барі. І відбудеться бій в номінації «Пробої». Пробої також проходять з щитом і мечем. Але в пробоях дозволено удари ногами, руками,
Удари щитом, удари кулаками, удари найшоломом об шолом. Дозволені китки. Я стараюсь передати мікрофон своєму колезі. Добрий вечір ще раз наші глядачі. Ось зараз. Зараз відбудуться нагородження наших бійців. Отже, третє місце. Хлопці. Раз. Отже, за третє місце на турнірі «Лицар Прикарпаття» нагороджується Любінь Андрій з клубу «Військово-історична дружина Чорна Галич». Оплески обласки бійцю! Третє місце, так. Так, все правильно. Так, це має грамота і книжка. Любінь Роман. Далі. За друге місце нагороджується боєць Орден Святого Михаїла Миколая. Орден Святого Миколая Йосип Бартош. Оплески бійцю. Миколай, перемагай. То їхнє гасло. Томаш Бартош. Оплески бійцю, оплески. Так. І за перше місце на цьому турнірі так само звання «Кращий лицар Прикарпаття» нагороджується боєць військової історичної дружини Чорна Галич Ярема Іванців. Привітаємо бійця! Крім грамоти і книжки, яка тут є в комплекті, йому дається обід, романтична вечеря на двох. От ресторан «Опал», місто Стрий, оплески нашому переможцю! На цьому турнір завершується, і хіба ще двоє бійців, які домовилися про поєдинок, виступити на цьому розталищі. Ще один поєдинок ви побачите. Все. Ну, на цьому ще трошки не все. Я хотів би в свою чергу... Олег, не йди. Я хочу від себе особисто, від організаторів, скласти велику подяку для пана Олега Саламахи, твоє псевдо Збишек, так? Збишко-Бахоцький. І саме дякуючи йому, сьогодні в Стрию повстало таке надзвичайне видовище, вперше в нашому місці. Подібне десь, я хіба бачу, може десь частково буває на Тустані, або на Хотині, де відбуваються ті реконструкції. І тому, власне, для тебе, один з наших меценатів, наших партнерів, це магазин все для хорошого сну, є матрас, власне, для тебе, щоб ти міг добре відпочити. Бо ми знаємо, що я так дивився, ви так лупили один одного, знаєш, я думаю, що після того точно голова буде боліти. А для того, щоб тебе голова не боліла, директор цього чудового магазину передав, сказав, для головного організатора, який зумів затягнути сюди, показати стріянам справжню красу середньовічних різного роду ресталищ, подарував подушку, це надзвичайна подушка, вона має, так би мовити, пам'ять. І цю подушку, але можна так, спочатку в цьому, Петро Ількович, ні, спочатку в, так, Олег, щоб. І цю подушку ми даруємо, вручаємо тобі, щоб в тебе ніколи голова не боліла, щоб ти добре спав, щоб в тебе була світла пам'ять, хороший настрій постійно, і для того, щоб в Стрию якомога частіше відбувалися такі речі, тому що наше місто знане, і я думаю, що більшість стріян знає, що Стрий мав колись магдебурзьке право, тобто він був на рівні з такими відомими і великими містами, як Варшава, Львів, Краків та інші. Дякуємо тобі. Ну і ще два слова. Приз вручав, дивіться, ми одному жмемо руки, голова оргкомітету Маковський Петро Ількович. І ще, будь ласка, два слова, Петро Ількович. Я спеціально для лицарів приготував такі маленькі їм сюрпризи. Ми хочемо, ви зрозумієте, що вони витрачають дуже багато енергії, і тому у нас козацька кухня і прикарпатська кухня зголосилися, щоб вас добре погодувати. Так що 7
вас є 14, так? Скажіть мені географію приблизно, щоб я сказав людям, що люди є, приїхали звідки? З Львова, Закарпаття, Тернополя. Львів, Закарпаття, Тернопіль. Тут ви маєте можливість по в козацькій кузні покарчуватися і в Прикарпатській. Також я маю іменний сертифікат на 200 вареників. Якщо вже там не доїсте, підете в ресторан «Пастель» біля нашого залізничного вокзалу, і ви будете мати можливість використати цей сертифікат на 200 вареників. Я також хотів би ще раз подякувати Олегу за цю ідею, прекрасну організацію проведення цього лицарського турніру в нашому місті. Це вперше, я так думаю, так організовано добре. І це видовищно. Я сподіваюся, що ті люди, які прийшли, не пожалкували, а дехто, можливо, заохотився долучитися до цієї цікавої, не зовсім безпечної, але такої мужньої справи. Дякую. Дякую всім за увагу, дякую, що прийшли. Слава Україні! Це не зовсім фінал. Фінал вже відбувся. Це у нас іде бій, говорячи сучасною мовою, розборки. Хто ж платить? Наступний. Нагадую, у нас зараз відбудеться бій в стилі, в номінації «Прав бої». Де дозволені удари ногами, руками, щитами, головами і, ну, і всім решта. Дозволені кидки, захвати. Я прошу всіх зробити більше кроків назад від ристалища, тому що бійці будуть, вони нічого не будуть бачити, вони просто будуть літати. І є прохання до всіх глядачів, в кого є телефони, з ліхтариками. Підсвітіть бійцям, щоб вони бачили, кого вони б'ють. Я серйозно, нічого не видно. О, один ліхтарик вже є. Що? Два? З такого НАТО будь-які вдвох є ліхтарики. А телефонів ні в кого нема. Три. Чотири, п'ять, шість. Бачите, навіть лицарі подіставали свої середньовічні телефони. 14 століття. О. О, вже бачите, навіть щось видно. Навіть видно лицарів. Бійці, поверніться трохи інакше в плоскість, будь ласка. Нам так зручніше буде за вами не дивитись. Ще одне. Мені треба таймер. Секундомір. Середньовічний телефон. Зараз в середньовічному телефоні середньовічна операційна система, і він по середньовічному думає. Судячи з цього, я навіть не жартував. І бійці готові! Люди, ви готові відскакувати від ристалища? Бій! Музику? Що вона є? Стоп. Не бийте одного одного. Що впав, то вже впав. Продовжуємо бій. Рома, давай! У нас невеличка технічна пауза. Боєць збирає своє мужество в кулак. Ні, ти що робиш?
Бійці, ви готові? Продовжуємо. Продовжуємо. Бійці, готові. Продовжуємо. Бій. Стоп. Перестанку лишаємо на місці. У нас невеличкі проблеми з обладунками, скріпленнями. Давай! Рома, давай! Варта, давай!
Продовжуємо бій. Не продовжуємо бій. Пускай голову. Пускай голову. Бійці готові? Бій. Рома, давай! Активніше місце. І стоп. Зараз я підготуюсь. Суддею, ми вирішимо, хто платить наступний.